Привіт, малятка. Сьогодні хочу вам розповісти одну історію, яка сильно вплинула на мене, і я сподіваюся, що вона дещо вплине і на вас теж. Отож, якось в своєму житті, як фанат антикваріату всього старого і красивого, я пішла навчатися на довге навчання в реставраційну майстерню, пішла навчатися реставрації. І як ви собі можете уявляти майстерню, так вона і виглядала. Велика, брудна, смердюча, багато працівників, більшість з них не має фаланг пальців, вони такі трошки прокурені, трошки пропиті. Ну все, не можна ніде навіть притулитися, тому що це брудне навколо. І от серед нашої групи була одна собі така жіночка, і вона сильно відрізнялася від всіх інших. Вона була завжди з красивою зачіскою, на ній були прикраси, якісь броші, завжди чистий напресований одяг, манікюр. Ну от вона виглядала ідеально, вона виглядала як дружина дипломата, знаєте. І мені здавалося, що вона якби не приживеться в цьому навчанні. Тобто вона занадто охайна для цієї ситуації, що їй доведеться забруднитися, і це їй не сподобається, і вона не зможе навчатися далі. І оця неймовірна жінка, що різнокольоровими олівцями в своїх конспектах підкреслювала заголовки. Ця жінка, яка мала такий самий охайний і чистий робочий одяг, в який вона перевдягалася для того, щоб виконувати практику. Ця жінка, яка працювала обережно, повільно, знаєте, не поспішаючи, була єдина людина, яка з цієї групи закінчила навчання і зробила до кінця свій дипломний проєкт, а це була повна реставрація якоїсь одиниці меблів. Отак можна було з самого початку. Я була реально від цього в шоці, тому що єдине, що я бачила, часову художню школу і академію зразка 90-х, початку 2000-х років, не думаю, що там щось змінилося, чесно вам скажу. І саме через це я в академію не пішла навчатися і сказала батькам, що художником я, мабуть, що не буду, тому що таке життя мені не подобається і не потрібне. Коротше кажучи, я вірила в цей міф, що художник – це розхристана, безвідповідальна людина, яка не контролює своїх порив, трошки на підпитку, і загалом життя цієї людини – це хаос. І цей міф дійсно змінив моє життя, тому що я не пішла в академію, не продовжувала навчання таким чином, як сподівалася це робити ще, там, наприклад, в 6, 7, 8 класі. І мені щиро хочеться, щоб ви знали, що якщо ви охайна і відповідальна людина, це зовсім не значить, що ви не художник. Ви можете бути таким художником – чистеньким, охайненьким, відповідальним і навіть налаштованим на свій власний комерційний успіх.